і на Київ надивиться дуже багато людей. Тому нам дуже потрібна підтримка депутатів, громадськості, журналістів. Ну, так, отак. І ми твердо віримо в те, що нам вдасться подолати. Так, з одного боку, та, з боку там, депутатів, яких там офіційних осіб, їм здається, що це неможливо зробити. Дуже багато перепон. Але ми бачимо, що коли був Майдан в Києві, так, людям вдалося зробити неможливо. Так? Тому ми твердо віримо, що нам вдасться рано чи пізно це зробити. Ми відстоюємо Харків, відстоюємо Донбас, відстоюємо Україну. У нас буде єдина Україна. О. І, як казав Майкл Щур, революція на експорт. Тому надіємося, що в Росії дуже скоро буде те ж саме, що зараз відбувається в Україні. А вже ж підтримка відчувається від громадського сектору Ігоря Майдану, від багатьох журналістів та з Києва, ну, безпосередньо там громадські, спільно ТВ, 112 канал, ну, контактуємо, слава Богу, вже якось той вакуум інформаційний, він зараз, його вже порушили, і ситуація в Харкові, вона якось не посилюється. Щодо того, що Харків є першою столицею, ну, я думаю, всі ми усвідомлюємо, що оце такий, ну, я скажу так, жарт. Тому що ми зараз, якщо Харків був першою столицею, якщо ми був інтелектуальною столицею, то ми дамо у Харкові не вкидуємо, ви всі це розумієте. Ми, харків'яни, ті люди, які ми якось активно приймаємо участь у громадському житті міста, ми усвідомлюємо, що Київ – то серце, у серці України. І Харків виконує свою функцію у складі такого єдиного організму України. О, і ми не претендуємо на те, що буде там першою столицею, чогось іншого. Ми хочемо бути у складі єдиної України, центру в Києві, без інших питань. Все.